Війна залишає по собі руйнацію житлових будинків та іншої інфраструктури. Держава розробляє механізм отримання компенсацій у разі пошкодження або втрати майна від дій окупантів. Алгоритм у поданні заявки на відшкодування наступний. По-перше, у разі пошкодження будинку, квартири чи іншої нерухомості, треба зареєструвати заявку через Дію та звернутися до органів місцевого самоврядування або військової адміністрації. Надалі експертами будуть здійснені візуальні огляди об'єктів. Якщо немає можливості зареєструватись через Дію, необхідно напряму подати заявку до органів місцевого самоврядування. Після того, як реєстрація буде завершена, треба звернутися до Національної поліції для відкриття кримінального провадження за фактом знищення або пошкодження майна. Зараз урядом розробляється питання компенсації. Експерти здійснюють візуальні огляди пошкоджених об'єктів. Відновлення країни – це не лише інфраструктурні питання. Володимир Зеленський провів нараду щодо плану післявоєнного відновлення та розвитку держави. Над документом працювали українські аналітичні центри, міжнародні аудиторські компанії, парламентські комітети та міністерства. Європейські квартали, вони, по-перше, здебільшого поліфункціональні, багатофункціональні. Тобто там можливо і працювати, можливо відпочивати, і кафе, і магазин, все поруч, все є на місці. Урбаністи повинні брати як європейський зразок, так можна брати і азійський зразок. А чому ми не можемо замість Маріуполя чи на місці зруйнованого Маріуполя збудувати український Дубай? У планах уряду відновлення країни у таких напрямках – безпековому, економічному, інфраструктурному та соціальному. Одного бюджету України, ви знаєте, нам буде недостатньо, щоб відновити те чи інше місто нашої держави. Я дуже хочу, щоб відновлювали наші партнери. Але тут питання не тільки в фінансах, питання в патронаті того чи іншого міста після війни. Патронат передбачає не тільки фінанси, як я вже сказав, але й свої фахівці. Наприклад, нас цікавлять фінансісти, архітектори, митці тощо. Тобто велика кількість професій і людей, які приїдуть відновляти той чи інший регіон, за яким буде закріплена та чи інша держава. Між тим, українці продовжують отримувати платіжки за газ від «Нафтогазу», не дивлячись, що у деяких з них частково або повністю зруйноване житло. Споживачі цікавляться, чи потрібно платити у такій ситуації та як взагалі відбувається нарахування. У разі руйнування житла припиняється і споживання. Тоді облгазу потрібно щомісяця повідомляти останні показники лічильника, що вам відомі. Громадяни, які були змушені переселятися, не можуть отримати повноцінного доступу до свого житла. Проте «Нафтогаз» наполягає на тому, що абоненти мають передавати показання лічильників навіть у воєнний час. Це нібито необхідно, щоб нарахувати правильні показання. Втім, ця ситуація може змінитися, оскільки на розгляді у Верховній Раді перебуває законопроект, що звільняє від оплати комуналки людей, чиї будинки були зруйновані війною.